У кількох районах Закарпаття майже удвічі зросла захворюваність на ГРВІ. Стрибок у Перечинському, Мукачівському, Берегівському районах та Мукачеві. Проте порогових значень захворюваність поки не досягла. У решті адміністративних територій ситуація спокійна. Минулого тижня до медустанови з симптомами гострих респіраторних інфекцій звернулося 2825 осіб, що майже на третину більше, ніж за попередній тиждень. А от вакцинуватися від грипу частіше закарпатці не стали. З початку сезону щепилися 2180 осіб. Нині, кажуть медики, показник захворюваності нижче визначеного епідемічного порогу на 38%. Порогових значень не перевищено ні в жодному районі або місті області, а також на обласному рівні. Хворіють, як і раніше, в основному дітки, це дітки шкільного віку, проте на минулому тижні спостереження відзначаємо деяке збільшення кількості хворих серед дорослого працездатного населення вікової групи 30-64 роки. Thank you.